Справжнє жахіття спіткало мешканців харківської п'ятиповерхівки. Просто серед білого дня, наче у фільмі жахів, на сходах другого поверху без свідомості лежала їхня 27-річна сусідка. Люди були просто шоковані, адже на бідолашній не було живого місця. А ви б шокірусь, вам по двір положили. От це от. І двір відкритні, ноги тут, голова там. Ми 61-го року живемо, у нас такої вже перший раз. Всі порядочні люди живуть. Усе тіло тендітної дівчини було вкрите жахливими синцями. Гематоми понівечили обличчя, руки та навіть ноги. Сусіди й досі не можуть прийти до тями після побаченого. Ну, вона дуже тут була. Просто лежала на ступеньках, витягнувшись. Це було жутко смотреть, і тому я... Вона була в куртці, в обуві. Говорять, під головою даже шапочка лежала. Ну, я цього не розуміла. Я в перший момент побачила, вона була синя. Да, я так думаю, скоріше всього, це були побої. Це просто не вкладається в голові, але так жорстоко познущався з бідолашної її ж власний чоловік. Що ж то за нелюд такий? Сусіди навідріз відмовляються розповідати на камеру про 27-річного Кирила Іщенка. Пара винайняла квартиру у цьому домі ще навесні. З сусідами подружжя постійно конфліктувало і навіть билося. Понімайте, вони говорять страшно. А он що, бандит такий, да? Много день, я там у нас было поделить, поэтому. А, в смысле, он ссорился с людьми, его рожал. Тільки уявіть, зрозумівши, що дружина вже без свідомості, Кирило навіть не викликає швидку. Замість того телефонує товаришу і просить його приїхати. Потім Іщенко виносить побиту жінку з квартири і просто кладе тіло на сходи. А сам йде з дому, залишивши біля нещасної свого товариша. Налякані сусіди не на камеру розповідають. В той час, коли забита дівчина лежала на сходах біля квартири, її благовірний чекав товариша на вулиці, за рогом у автівці. І коли в під'їзді нарешті з'явилися люди, вірний друг підозрюваного влаштував для них цілу виставу. Чоловік благав терміново викликати швидку і навіть робив спроби реанімувати бідолашну. А потім, не дочекавшись ані лікарів, ані копів, вибіг на вулицю, сів автівку до товариша і обидва просто поїхали з місця злочину. Коли правоохоронці та медики примчали на виклик, рятувати жертву домашнього насилля вже було запізно. На місці події було виявлено труп молодої жінки з явними ознаками тілесних ушкоджень по всіх частинах тіла, як на обличчі, так і на спині, ногах. В ході огляду місця події було встановлено явну слідову інформацію про вчинення умисного вбивства. Поліція оголошує план перехоплення і, зрештою, лиходія таки знаходять у Куп'янському районі. Там рукою подати до окупованих територій. Скоріш за все, туди Іщенко і мав наміри потрапити. В ході переслідування даного злочинця, який рухався на автомобілі марки «Мерседес», Куп'янським відділом поліції, зокрема оперативними працівниками, було зупинено даний автомобіль та затримано злочинця. В автомобілі було виявлено знаряддя вчинення злочину. Давати свідчення слідчим домашній деспот навідріз відмовляється. У суді, де йому обирають запобіжний захід, чоловік також мовчазний. Ви не бажаєте розмовляти? Адвокат, уявіть собі, вимагає зробити засідання закритим для преси. Мовляв, його клієнт готовий розповісти судді про причини свого вчинку, але вони вкрай інтимні. Вбивство чоловік начебто скоїв у стані сильного душевного хвилювання. А це, до речі, лише 5 років позбавлення волі замість довічного ув'язнення, яке світить душогубу. Умислу на скоєння злочину у мого клієнта не було, оскільки ситуація битова, в даному випадку мій клієнт скоїв те, що він скоїв, у стані сильного душевного хвилювання. У зв'язку з тим, що йому зрадила жінка. І хоча тіло вбито і рясно вкрите страшними синцями та ссаднами, за попередньою інформацією правоохоронців, жінка померла від асфіксії. Але чим її задушили, експерти тільки з'ясовують. Це особливо тяжке кримінальне правопорушення, за яке передбачено покарання, в тому числі і довічне вигляді довічного позбавлення волі. Ми наполягаємо на триманні під вартою. Чому ж чоловік тікав аж до Куп'янська? Адвокат каже, взяти гроші у бабусі на лікування замордованої жінки. Всі повірили. Він
поїхав до свого родича, до бабушки. Там він родився, у місті Куп'янську. Багато тілесних ушкоджень. У нас що, дешева медицина зараз? Якщо ви потрапите в лікарню, вам одразу окажуть медичну допомогу в повному розмірі. Ось така була проблема. Оскільки лікувати вже просто нікого, суд все-таки вирішив відправити вигадливого чолов'ягу за грати. Поки на 2 місяці. Тож у сусідів є час перевести подих.